зі себе зсередини. Але на цьому вугіллі зростити дерево, що нагодує стражденного подорожнього. І знов вогонь його. Світлими головами я задумався над сяючими справами. На рифі острова відрізняються фауна, видражаючи одне суцільне тіло. Переродитись моє его хотіло ще до пологів. В іначій подобі, окремій утробі, я знав про те, що все не випадково, ніби полотна полока. Деяка робота, казати ротом все те, що відчуваєш, аби не перетравило, як сніданочок всередину. Его тонюсіньке, ніби крильця метелика, під пальцем розтерто до пилу перлового. Слухати нестерпно, але з вуха у нас два. Сама фізіологія підказує, що чути може бути важливішим за слова. Міражами загартована є я на волю джерело. Воно несе тебе туди, де сила єдиного. Сукупність одиниць працює більше цілого. Дякую, друзі. Любіть одне одного. Любов врятує цей довбаний світ.